Реформа охорони здоров'я, яку українці так довго чекали, нарешті почала діяти. Відтепер медична допомога первинної ланки медицини не прив'язана до місця проживання пацієнта. Кожен громадянин вправі сам обирати собі лікаря у будь-якому закладі охорони здоров'я. Якщо ви визначились з лікарем, то все, що вам потрібно, взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код та прийти в амбулаторію, в якій працює ваш обраний лікар. Взявши необхідні документи, пацієнт укладає з обраним лікарем декларацію. За словами медиків, ця процедура займає декілька хвилин, після чого лікар вносить пацієнта в електронний реєстр, в якому, крім цього, буде відображатися історія хвороби пацієнта. Сама ж декларація підписується безстроково. Ми створюємо новий реєстр пацієнтів. Кожен пацієнт приходить до нас і укладає з певним лікарем, якого він собі попередньо вибрав, укладає угоду, так звана декларація. І вже після цього з тим лікарем, з яким укладена угода, він звертається в ту амбулаторію, де працює той лікар. Змінена і процедура прийому пацієнтів. Людина, яка звертається до свого лікаря, в першу чергу повинна зареєструватися в реєстратурі. Після цього йому видається талончик із зазначеним часом прийому. Паралельно реєстратор в електронному форматі відправляє інформацію про запит пацієнта самому лікарю. Такий спосіб мінімізується черги, а сама людина знає, коли саме лікар зможе її прийняти. Варто зазначити, що це стосується тих пацієнтів, які вже підписали декларацію. Якщо цього ще не було зроблено, лікарі просять приходити із вище згаданими документами та укласти відповідну угоду. Система запису до лікаря досить проста і зрозуміла, так що, приходячи сюди, ми наголошуємо пацієнтам, що вони мають прийти вже з документацією, тобто маючи з собою паспорт та ідентифікаційний номер, і все. І дуже легко, якщо виникають якісь запитання, чи медична сестра, чи я пояснюю людям правила заповнення декларації, і на цьому все. Ужгородці, незалежно від віку, вже масово укладають угоди з лікарями. Кажуть, процес не надто важкий. А в разі виникнення запитань, відповіді на них отримують на місці. Головне – обрати правильного лікаря, а це займає набагато більше часу. Все дуже легко, бланки заповнюються, процедура легка. Я знаю лікаря безпосередньо, тому що трошки зв'язаний з медициною, знаю, що Ірина Михайловна – хороший спеціаліст, ну, тому такий вибір. Я довіряю врачу і вірю в Бога, який мене лечить. А її? Як врача, використовує для того, щоб лічила. Згідно рекомендацій МОЗ, один лікар може обслуговувати до 2000 пацієнтів. За кожного пацієнта він отримуватиме виплату, яка в цьому році в середньому складатиме 370 гривень. В наступні роки ця сума повинна збільшуватися. Відповідно ж до медреформи, з 1 квітня кожен українець повинен підписати декларацію з лікарем, якого самостійно має обрати.